Москву геть. Мер Новомосковська ініціював обговорення щодо перейменування міста. У своєму телеграм-каналі Сергій Резнік створив опитування, в якому представив 9 варіантів нових назв. Які імена пропонуються, коли приймуть рішення і що про це думають історики та мешканці Новомосковська, Даниїл Ніколаєнко знає. Мер Новомосковська анонсував початок дискусії про перейменування. За словами Сергія Резніка, одне з питань, яке часто порушується громадянами під час зустрічі з ним – перейменування міста. Після 24 лютого 2022 року у нас таке жваве обговорення вже почалося. Але воно було не таких масштабів набувало. А потроху взагалі була дискусія, а чи перейменовувати, чи ні. Зараз, після прийняття закону про деколонізацію топонімів і підписання його, і вже вступу в дію, ми розуміємо, що у нас немає альтернативи перейменовувати чи ні. Відповідь одна – треба перейменовувати. Обираючи нову назву для міста, влада радилася з істориками-краєзнавцями, зверталися в громадські організації, також дослухалися до думок містян. Визначатиметься з назвою в три етапи. Перший – це обговорення, друге – голосування, потім оберуть два варіанти нової назви. Їх і подадуть на узгодження до Верховної Ради. Потрібне, тому що Новомосковськ – це нав'язана штучним чином назва, і історичні назви, є кілька варіантів, які були свого часу відкинуті на потребу стирання історичної пам'яті місцевих жителів. Думаю, що так. Тому що прийнятий закон, це по-перше. А по-друге, я вважаю, що Новомосковськ не має місця бути в Україні такій назві. Так як нам потрібна наша назва Новомосковськ, це ще йде, наскільки я знаю, від Єкатерини. Тобто, я вважаю, що в нас повинна бути своя історія, а не їхня. Але не всі містяни згодні з пропозицією перейменування. Головний аргумент – питання не на часі, бо зараз в Україні війна. Особисто моя думка – зараз не на часі. Тому що зараз війна, а наші вороги тільки чекають того, щоб ми робили якісь такі кроки, щоб ми я не бачу зараз дуже великої надобності перейменовувати місто. Та глупа ідея в період війни, лишня втрата грошей. Ну і смисла перейменування нету. Ім'я Новомосковськ місто має більше 2 століть. Отримало свою назву у 1794-му при Катерині II. До цього було Самарчик, Новоселиця, Самарь та Самара. Тож історики впевнені, місту треба повернути історичну назву. Те, що назву Новомосковськ потрібно змінювати, тут немає особливих заперечень. Тобто сама назва дуже штучна і насправді місто Новоселиця, Самарчук, Нова Самара отримала її лише наприкінці 18 століття у спадок від того міста, яке називалось Катеринослав-Ключенський, яке у 1784 році було перейменовано на Новомосковськ, тобто штучна і вигадана назва для нашого регіону. Як історик, я завжди за повернення до історичних назв. Наразі у переліку запропонованих назв 9 варіантів. Нова Самар, Самарчик, Новоселиця, Самар, Соборне, Січеслав, Новосамарськ, Пресамарськ, Свято-Троїцьк. Остаточну нову назву оголосять на День міста, що відзначатимуть 22 вересня. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».